На військовому кладовищі сьогодні вранці збираються представники влади, ветеранських організацій та небайдужі містяни. Вони кладуть квіти до пам'ятників загиблим у роки Другої світової війни. 25 березня минає 77-ма річниця визволення Хмельницького від нацистських окупантів. Щороку 25 березня ми збираємося на знакових місцях нашого міста. Це військове кладовище, меморіал слави, вічний вогонь, для того, щоб покласти квіти, пригадати всіх, хто віддав своє життя за звільнення нашого міста Проскурова, тоді нині Хмельницького, від нацистів у страшні роки Другої світової війни. Окупація Проскурова тривала майже 3 роки. За цей час гітлерівці розстріляли та закатували 81 тисячу осіб. До Німеччини було вивезено 117 тисяч молодих людей. Звільнення міста у 1944 році відбулося під час Проскурівсько-Чернівецької операції. При освобожденні Проскурова погода була така, що грязь, слякоть, танки застрівали на вулиці Проскурівська, яка зараз Проскурівська вулиця. Проскурівська операція була крупнішою в історії Другої світової війни. Тут участвовало більше військ, ніж при Курській дузі. Були розгромлені фашисти, взяті в плен, окружені, уничтожені. Тяжело вспоминати, як люди виживали в ці роки. Зараз, каже Мунір Садиков, головне – не забувати про воїнів-визволителів та вшановувати їхню пам'ять хвилиною мовчання, квітами, спогадами. Я б пожелав їм жити в мирі, в согласі. І щоб вони продовжили начатое діло не розрушати, а продовжувати відновлювати і наращувати те, що наработано старшим поколінням. Карина Нестор, Володимир Паламар. Новини міста.